Дніпропетровські медики першого добровольчого мобільного корпусу нині неабияк посилили позиції наших бійців на передовій. Вони пройшли спеціальний тренінг, як рятувати життя поранених в умовах війни. І тепер працюють у найгарячіших точках сходу. Ігор прийшов до мобільного шпиталю за покликом серця. Лишатися осторонь буремних подій на сході не міг. Працює водієм, каже, головне – реакція та увага. Адже під обстрілами вести пораненого бійця нелегко. Всі пацієнти, які до нас попадали до рук, всі стабілізовані, всі все добре. Тобто, що від нас залежить, все добре. Ні разу літальних ісходів у нас не було. Ну, я знаю, що я сюди приїхав. Мене не заставили, я сам приїхав сюди. Тому я знаю, що я роблю. Його бойова подруга Ганна працює з Ігорем у парі. На передовій вона вже кілька місяців і навіть після чергової ротації повертається до лав. Саме страшне, коли болить не тіло, а болить душа в людей. Коли молоді хлопчики сидять просто як растіння, на що не реагують. При цьому плачуть. Тобто, це важко. Ну а коли там рука-нога болить, її можна вилічити, підрихтувати. Тут, у більш-менш спокійному часовому яру, Ганна разом із ще кількома медиками допомагає в лікарні. Дівчина розповідає, часом до медзакладу привозять стільки поранених, що доводиться працювати кілька змін поспіль. Відношусь з уваженням. Приїхали як-то нести свій вклад в то нелегке діло, яке ми робимо всі сообща. Я благодарен. Красивий уход, красива дівчинка. Що можна сказати? А це дорога на Луганське. Сюди, у справжнісіньке пекло, приїхали дві тендітні дівчини. Вони пройшли військовий медичний вишкіл і зараз за кілька хвилин вправними рухами рятують життя пораненого бійця. Тобто наша головна задача, якщо людина отримав якесь увечі, ранення, в першу чергу дати йому можливість першої допомоги, і щоб потім він благополучно мог приїхати в лікарню, привезли його в лікарню. Тому ми тут і знаходимося. Дівчата звикли до обстрілів і не зважають на небезпеку. Їхня справа – екстрена медицина. Ну, кілька асептичних умов роботи. Ну, а мелочі там, вроді, обстрілів, там ще чогось. Ну, до цього, звісно, звикаєшся часом. Ну, а труднощі? Які ще можуть бути труднощі? У мене прекрасна команда, якій я повністю довіряю. Влаштуватися на одній із найнебезпечніших позицій на передовій медикам допомагають наші військові. У кількаповерховій напівзруйнованій будівлі відтепер штаб мобільного шпиталю. Підрозділ ПДМШ, який знаходиться у нас на території, він дуже велику користь дає участі в Збройних силах України. Насамперед, це дуже багато кваліфікованих людей, які надають допомогу, надають курси, навчання для військовослужбовців Збройних сил України, які набирають свій навик. Допоки в Україні війна, лишати свої позиції медики-добровольці не планують, аби разом з вояками пришвидшити перемогу. Христина Венгелюскайте, Денис Сінегін, «Факти ICTV».